Від сесії до сесії живуть студенти весело, але 17 листопада для них особлива дата. Цьогоріч до свята започаткували новий формат – вітання від вишу до вишу. Аби все пройшло за смаком молоді, самі взялися за приготування. У кожному вищому навчальному закладі є творче привітання самих господарів студентів для студентів інших вузів. Кожен вуз запрошує інших студентів, порядка десь приблизно 50 осіб активних студентів, які приїжджають. Вони готують свою конкурсну програму, свої привітання для інших студентів, а потім вже гості, студенти з інших університетів, вони проводять екскурсію. Стимулом святкових заходів буде перехідний знак якості. Підтвердити статус студентством рекомендовано можна буде за рік. До акції вже долучилися провідні навчальні заклади обласного центру. На черзі – Глухівський національний педагогічний університет імені Довженка. Тамтешні вихованці готові вступити у боротьбу за трофей. До того ж, змагання будуть і на спортивних доріжках та аренах Сум. Змагання з пейнтболу відбудеться 15 листопада на базі парку «Казка», куди будуть запрошені всі команди, це 12 команд з міста, представники 5 університетів і 7 коледжів міста, по 5 осіб з кожного, які будуть протягом 4-5 годин змагатися між собою і отримують відповідні відзнаки за свої заслуги. Прихильники боулінгу та більярду також зможуть помірятися силами. Знайдеться місце і для аматорів. Відкритий турнір з більярду і боулінгу відбудеться 16 листопада на базі спортивно-розважального комплексу «Більбоу» на 11 годину, куди всіх вас теж запрошуємо подивитися, які спритні і гарні наші студенти. Апогеєм свята, обіцяють організатори, стане молодіжна програма «Студентс» на зразок відомого українського шоу. 21 листопада у легкоатлетичному манежі УАБС в ній візьмуть участь близько 400 студентів. Вже навесні 2015-го до танцювального марафону зможуть приєднатись вихованці коледжів, училищ і навіть шкіл. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ.